Здавалося б, автоспорт чи не найменше мав постраждати від карантинних заходів. Соціальне дистанціювання між гонщиками під час стартів тут фізично неможливо порушити. Але ні, і тут змагання скасовувалися, переносилися. І під кінець року все ж таки вдалося завершити чемпіонат України з автослалому. На заключних двох етапах побував Олександр Даниленко. Як і всім спортсменам цьогоріч, вітчизняним майстрам автослалому довелося змагатися не тоді, коли зручно, а тоді, коли дозволять сучасні реалії. У підсумку 4 етапи чемпіонату України з цієї дисципліни провели 2 у жовтні і 2 у грудні. Запізно? Можливо, але є й свої плюси. Покрышки, честно говоря, расходуются очень сильно, вот, но не в нашем случае. Сейчас, вы видите, уже снег лежит, вот, поэтому не сильно они стираются. Когда это проходит по асфальту, то, конечно, расход очень большой резины. Иногда за одну тренировку убиваешь по несколько комплектов. Якщо на першому після карантину етапі учасників зібралося менше 10, то на заключних аж 26. І нехай через велику перерву хтось трохи втратив у майстерності, в цьому випадку головне, що змагання взагалі відбулися. А значить, це можливість для професійного зростання ось таких хлопчаків. Михайлові лише 14. Якщо ви думали, що в такому віці не можна водити, то помилялися. Можна, якщо змагання проводяться на закритій території і у юного гонщика є відповідна ліцензія. Я розумію, що поки до першого місця далеко, тому що є сильні взрослі люди, але по деяким людям в команді їх можна догнати. Я обогнати. Серед учасниць і представниці чарівної статі Юлія Гриценко – досвідчена гонщиця. І свої досвід та майстерність продемонструвала і цього разу на обох фінальних етапах, увійшовши в призи. Віражі на майданчику виконує ефектно, але стверджує, вона на змаганнях і на дорогах загального користування – це дві різні людини. Ні, я дуже багато займаюся автоспортом, тому я на соревнованиях так накатываю, що на общественных дорогах я очень вежливый водитель, пропускаю всех, и со мной очень комфортно ездить. То есть можно сказать, что стакан горячего кофе или чая не опрокинется. Поки спортсмени доїжджають старий сезон, організатори вже думають про новий. Всі сподіваються, що він буде стабільніший за нинішній, а тому будують серйозні плани, в тому числі і міжнародні. Буде наступного року, там National кожен рік проводиться, і від кожної країни їде конкурсанти, учасники, це хлопець, чоловік і жінка. Я сподіваюся, що буде від України. Також наші самі найдостойніші будуть представляти Україну. І тут у нас вже вміють їздити, можуть показати результат. Саме з цієї причини є що і кого показати у 2021-му планують провести в Україні, а саме на Житомирщині, престижні міжнародні змагання рівня європейської першості. Всі передумови для цього є. Олександр Даниленко, Максим Трясугін, телеканал «Київ».